залі чути мене? Вас дуже добре чути. Дуже добре чути, так, ідеально. Так. Давайте почекаємо, я вас представлю для, скажімо, для наших українців Данії, професор Володимир Різун, доктор філології, директор Інституту журналістики Національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Як би це сказали, мій колишній декан, так не можна сказати, але... Можна, можна, можна. Вероніка, так некоректно казати по відношенню до вас, от, але, скажімо так, директор інституту. У нас в університеті директор-декан – це те саме. Дякую. У нас, виходить, ще зараз люди, і ми вибачаємося, в нас п'ятниця, Данія дуже такий, сьогодні був інвестиційний форум на підтримку України. Данія – країна номер два в Європі, яка найбільше допомагає з військовою допомогою, повітала практично всю свою артилерію. Зараз створила інвестиційний фонд з уставним капіталом мільярд данських крон. Наша українська делегація, яка була на цій форумі, вона якби зустрічається сюди. Вероніка, ми готові? Скажи, коли можна буде працювати? Я думаю, знаєш як? Я думаю, просто Олег Олександрович сказав, що він переходить з планшета на комп'ютер. У нього там щось з планшету. І він сказав, дай мені одну-дві хвилинки. Але я думаю, що ми можемо починати. Ти поки розкажеш про ту грандіозну діяльність, яка була пов'язана з книжкою ці два місяці. І ця зустріч – це кульмінація того великого проєкту, який ти з командою робиш у Копенгагені. Я, напевно, почну з того, що Вероніка, я представлю тебе. Вероніка, скажімо, теж доволі відома людина в Україні. Вона не дуже хоче, щоб я називала її регалії. Людина, ну, скажімо так, це людина, літературний агент Олега Кришталя, письменника, якого сьогодні ми будемо представляти. Крім того, Вероніка моя однокурсниця, людина, яка займається піар-менеджментом в Україні і, скажімо, ну, в тій постаті, які ми сьогодні зібралися, ти якби представляєш книгу. Якщо можна, розкажи, де ви презентували, в яких країнах книгу і трошечки, можливо, Данія, це перший так, раз. Ну, Олег Олександрович, коли був активним, працював в інституті, займався активною науковою діяльністю, в нього було дуже багато подорожей по всьому світу, тому що він викладав і в Японії, і в США, і в Європі, і в Англії, і він був дуже заклопотаний. Цю книгу, яку ми сьогодні презентуємо, він написав 30 років тому. І вона лежала, вона чекала свого часу. Одна книжка Олега Олександровича, яка вийде незабаром, і ми також вам передамо, називається «Гомункулус», була видана у Франції, в Парижі в 2000 році, і вона мала дуже багато перемог на різних літературних конкурсах. Але Олег Олександрович проігнорував цей факт літературний, тому що він був захоплений наукою. І зараз, коли він вийшов на пенсію, ми вирішили... Перше, що зробив Олег Олександрович, коли вийшов на пенсію, він зателефонував мені і каже, ну все, тепер ми можемо приділити увагу книзі. І так книга почала мандрувати світом і почала об'єднувати однодумців на усіх континентах. На усіх континентах чому? Тому що вона, перш ніж з'явитися українською мовою, вона з'явилася у Сполучених Штатах англійською мовою. І вона має успіх на Амазон, вона продається англійською мовою, має своїх симпатиків. Але це було несправедливо, що книжка доступна англомовному читачеві, але недоступна україномовному. І тому Олег Олександрович вирішив випустити цю книжку, яку ви зараз маєте на столі, українською мовою. І також ми промоніторили, що є великий відсоток людей, які мають вади із зором. І ми захотіли, щоб ця категорія мала доступ до книжки, тому що цю книгу написав нейрофізіолог,
це не письменник, це не класичний літературний майстер слова, це науковець, який працює з мозком. І ця книга, вона дозволяє людині перезавантажити свій мозок для того, щоб людина була більш продуктивною. Отже, Олег Олександрович, під час локдауну випускає для незрячих у форматі. Ось така була історія книжки. Зараз книга мандрувала, і мені здається, що в нас Олег Олександрович є. Олег Олександрович, ви нас чуєте? Олег Олександрович, от якщо ми бачимо на моніторі iPad, то це Олег Олександрович. Поки що ми не чуємо, так, Олега Олександровича? Отже, де було презентовано книгу? У Франції, у Малайзії, у Сполучених Штатах. І зараз Олег Олександрович? Все в порядку, так? Так, ми вас бачимо, ви чудово виглядаєте. Чудово, дякую. А ви так взагалі слів немає. Ми зрозуміли. Лесю, ну все, починаємо офіційно. Олег Олександрович долучився. Вітаю всіх присутніх. Це приємно, що людина такого рівня, як ви, скажімо так, ми маємо можливість з вами поспілкуватися вживу. Я вже це попередньо казала своєму декану і скажу вам, напевно, сьогодні наше вікно можливостей, вікно Моцарта відкрилося. І ми сподіваємося, що після спілкування з вами ми теж зможемо перезавантажитися. І, як ви там казали, світлячки наших емоцій, так, мотивація включиться. Я хочу представити спочатку, Олег Олександрович, вас, як для нашої копенгаганської аудиторії. Ви український нейрофізіолог, світовим ім'ям. Наскільки я зрозуміла, що ви викладали в Гарвардському, в Мадридському університеті, в Пенсильванії. Також ви є діючим академіком Американської академії наук. Ні. Європейська. Академія Європи. Я не член Американської академії наук. Ні. Дякую. Директор фізіології Богомольця НАН України. Наскільки мені також я читала про вас, що ви вважаєтесь одним із топових науковців України, академіком. Тому для нас це дуже приємно сьогодні з вами поспілкуватися. І ви знаєте, багато до вас є запитань, але, скажімо так, хочу, можливо, спочатку поділитись власним досвідом. Коли мені передали вашу книжку, і я подумала, сказали, цю книгу написав український нейрофізіолог, я зразу злякалася і думаю, де я і де, скажімо, наука. Я людина трошки віддалена від науки, але коли я відкрила вашу книжку з першої сторінки, я просто, ваша книга мене поглинула. Для мене це таке от особисте, мій досвід, це таке була якась медитація, перезавантаження. Мене таке було враження особисто, що от я повернулася в дитинство, знаєте, от я згадую моя дитина, мій син Річард, коли йому було 4 роки, він видавав такий потік слів, але які, скажімо так, якось так логічно вкладалися, він змінював цей фокус постійно. І, але, скажімо так, можливо, це те, що яке порівняння в мене виникло, якби я описала для вас поняття своєї метамови. Перше яке питання, тобто я дуже захоплена від вашої книги, і як вже сказала, що напевне моє вікно можливостей сьогодні відкрилося. Все-таки моє перше питання до вас, скажіть мені, будь ласка, ви пишете, що у кожної людини, да, як у Моцарта було велике вікно можливостей відкрити, у кожної людини є своє вікно можливостей. Як на вашу думку, середньостатистична людина, як часто вона використовує своє вікно можливостей? Я, по-перше, дещо уточнив би. Я певен, що у кожного з присутніх є комп'ютер, і у кожного є початкова сторінка на дисплеї, де є набір вікон. Правда?
у всіх. Так от, Windows. Так от, не одне вікно у кожного з нас, а подібний набір. І якщо говорити фігурально, то деякі вікна більші, там наші здібності більші, а деякі віконця або закриті, або, як кажуть на комп'ютерній мові, deleted, або що ще. Так що набір і цим набором можливостей ми користуємося все життя, і цей набір можливостей, і ці вікна різні по своїй здатності нам служити, вони, власне кажучи, визначають нашу долю. Це і є наша доля. А яким буде цей набір вікон, це залежить від двох основних факторів. Перший фактор – це генетика, але він не головний. Ну, скажімо, це наукове питання, таке дуже глибинне. Воно англійською мовою зветься nature or nurture, тобто природа чи виховання. Так от, скільки процентів до нашої долі приходить від природи, а скільки від виховання, велике наукове питання. І воно ще не вирішено. А може ніколи не буде вирішено, тому що чому? Тому що буде змінюватись взагалі, буде змінюватись шлях, яким ітиме людство. Тобто будуть змінюватися умови нашого життя. Отак. Якщо дозволите, я все від себе так задам запитання. От ви говорите, що в своїй книзі, що люди в основному користуються однією мовою для спілкування, це словами. А мова, чи інтернет, мова нашої мозку, це, скажімо так, вибачте, в нас розряджається комп'ютер, ми зараз поставимо. Мова мозку зовсім інша, ніж слова, чи як ви називаєте метамову, і між ними існує стіна. Абсолютно вірно. І в цій стіні, я вибачаюсь, і в цій стіні якраз і знаходяться ті самі вікна. Так ми влаштовані. Як звичайній людині навчитися користуватися метамовою, якщо ви говорите, що наш світ поступово буде змінюватися, і, скажімо, ми повинні будемо, як скажемо, як англійську мову, опанувати також і метамову? Тут університетів з вивчення метамови не буде. Це я вам зразу скажу. І шкіл не буде. Метамова і її освоєння – це такий природний, органічний процес. Я використовую таку аналогію. Ми дихаємо повітрям, але робимо це підсвідомо і повітря не помічаємо, власне кажучи. Не звертаємо уваги на повітря, поки воно безумовно не зіпсується. От коли воно зіпсується, тоді ми тільки звертаємо на нього увагу. Тобто тоді ми свідомо відносимося до того, чим ми дихаємо. А до цього ми робимо це підсвідомо. Ну так от, ми живемо так само, як ми живемо в атмосфері повітря, так само ми живемо в атмосфері метамови. Тільки так само, як ми не помічаємо повітря, поки все в порядку, так само ми не помічаємо метамову, поки все в порядку. І це загальне правило нашого життя. Я вам
Ну, давайте попробуємо якомога простіше говорити. Я стверджую, і це не моє ствердження, це не я придумав. Це, власне кажучи, більш-менш загальна думка поінформованих людей. Ми з вами усі, якщо спитати нас всіх і кожного, ми з вами свідомі істоти, правда? Люди. Але чи живемо ми життям свідомих істот? І тут виявляється, і наука це підказує, і до мене це прийшло свого часу як прозріння. Насправді ми ніхто інший, як біороботи. Величезну частину свого життя. Я не буду говорити відсотки, але переважно ми поводимо себе як біороботи. Ну, дуже проста аналогія. Я йду по вулиці, скажімо, не дуже рівній. Йду, хіба я думаю про те, куди поставити ногу, яким буде мій наступний крок? Ні, я не думаю. Це робиться автоматично. Автоматично доти, доки я не спіткнуся. От як я спіткнуся, тоді включається моя свідомість, я стаю свідомою людиною і дивлюсь, що за поверхня, по якій я йду, і як, наскільки обережним мені треба бути. І це у всьому. Якщо я веду машину, то поки я не роблю це автоматично, я є значною небезпекою для себе і для оточуючих. Тільки автоматичні підсвідомі дії дозволяють мені бути пристойним водієм. Те саме стосується всіх, я стверджую, всіх занять людей. Крім, безумовно, там таких виключень, як наукова робота чи що-небудь таке. Взагалі, творчі думки. Коли з'являється творча задача, тоді, безумовно, доводиться ставати свідомим. І що цікаво, значить, оця підсвідомий спосіб життя – це найбільш вигідний для нашого мозку спосіб життя. Бо якщо ми робимо щось підсвідомо, то мозок задіяний дуже мало. Якщо я щось роблю добре, то мій мозок задіяний дуже-дуже мало. Це зараз легко встановлюється методами функціональної томографії. От. І процес навчання, власне кажучи, він полягає в тому, щоб мінімізувати участь мозку у тому чи іншому виді діяльності, а саме в тому, діяльності, якому я навчаюсь. Мінімізувати, не збільшити, а мінімізувати участь мозку. От така ситуація. Відповідно, що відбувається? Мозок, він поділений на дві частини, стіною. Це все віртуально, нема ніякої стіни, ви ж розумієте. Це віртуальні поняття. Він поділений на дві частини. Одна частина діє, використовуючи нашу звичайну мову, мову слів. А друга частина використовує мову мозку. Так само, як кожен комп'ютер, він працює на своїй машинній мові. І тільки використовуючи спеціальний інтерфейс, він потім доводить результати своїх там обчислень чи що ще до нас, використовуючи знайомі нам поняття звичайної мови. Отак воно все і є.
Зрозуміло, дякую. Перед тим, як передати, я знаю, що пана Володимира Різуна теж є багато питань. Ми би хотіли ще задати вам таке питання. Ви в своїй книжці говорите про те, що намагаєтеся, скажімо, поєднати розуміння Бога і розуміння, скажімо, науки, описати. Багато вже все-таки до вас, навіть Біблія про це говорить, що багато хто намагався описати фізичні явища, які в світі, і описати Бога. І ви також говорите, що нами керує ляльковод. Скажіть мені, будь ласка, як вам здається, вам вдалося зловити за хвіст, принаймні описати, скажімо так, яким чином Бог побудував наш світ? Чи вдалося вам поєднати фізику і зрозуміти, хто такий Бог? Ні, безумовно. Між іншим, мій приятель, який, він сам письменник і журналіст, і він багато років, я вже багато років тому написав цю книжку. Так що вона, як кажуть, ну, в часі існує вже довго. То він довго її не приймав, роками, а потім нарешті осилив і пропрацював з нею. І після цього вийшов до мене з таким висновком. Каже, ти знаєш, ти торкнувся в своїй книзі практично всіх вічних питань. Це не значить, що я їх вирішив, але я торкнувся, я їх обговорив. Крім одного, він каже, крім питання існування Бога. Я цього не торкався і не почуваю себе в силі. Отак. Зрозуміло. Пане Володимир, вам слово. Там мікрофон не включений. Включіть, будь ласка, мікрофон. Мікрофон не включений. Бачите, я як журналіст, як журналіст погано спрацював, не включив мікрофон. Я вітаю вас всіх учасників презентації і, звісно, вітаю автора Олега Олександровича. Я є учасником вже кількох таких презентацій і з задоволенням слухаю автора. Але от в цю хвилю хотів би, можливо, виконати роль, ну я не знаю, як так її означити. Адвоката дьявола, може? Так, да, ні, вашого адвоката. На запитання, чи треба вивчати метамову. Чи треба вивчати метамову? Було ж таке запитання. Ви сказали, що університетів не треба закінчувати. Звичайно, якщо вчитатися у текст, то цього роману есе, то стає зрозумілим, що має на увазі Олег Олександрович під метамовою, але якщо я раптом помиляюся, то ви, Олеже Олександровичу, скажете, що я помиляюся. Що те, що є за тою стіною, тобто думки наші, якісь стани, які не вербалізовані чи не вербалізуються, от якщо ми перебуваємо в комунікації саме на тому рівні, поза словами, поза вербалізацією, то воно і є ото метамова. Але ж це стан, ну скажімо, думки. Чи можна навчитися думок? Ну, звичайно, виховання, дорослішання, далі спостереження за життям, твоє становлення як людини. Це впливає на формування твоїх же думок. Але ти комунікуєш, то ти намагаєшся, звісно, передавати ці думки. Ти хочеш передавати ці думки. Але отут я згоден з Олегом Олександровичем, що наша мова, вона обмежена у передачі повноти думки. Нікуди діватися, так воно є. Слово може тільки частку тої думки, емоцій, настроїв, переживань передати. А все інше, воно залишається десь там,
ну, по-різному можна назвати, у підтексті, десь там за стіною, скажімо так. І от нас автор закликає до спілкування саме на тому невербальному рівні. А чи воно відбувається, чи воно можливе? Бо от кожен з нас замислюється над цим, і кожен може назвати зі свого життя випадки, коли люди глянули одне на одного і все зрозуміли. Вони слова не сказали, але якесь пробігло порозуміння між ними. І, напевно, ці ситуації, є навіть таке слово у Олега Олександровича, можливо, якісь протоформи існують, там це протоформи, здається, ви так вжили це слово, які ми використовуємо для передачі наших думок і наших станів. То, власне, оце і є те, що автор називає метамовою. Чи можна цього навчитися? Ну, звичайно, що цього так от не навчися, пішовши у червоний корпус нашого університету і подавши документи чи на журфак, чи на філфак, для того, щоб... Або уявіть собі, що на філфаці є відділення метамови. Ну, може, колись таке й буде. Можливо, он там Ілон Маск, кажуть, йому вже дозволили вживляти якісь чіпи в мозок, і він збирає для себе, я сказав, піддослідних, ну, добровольців для того, щоб ці експерименти проводити. Може, ми колись і досягнемо якогось такого рівня, що зможемо спілкуватися не на рівні вербальному, а на рівні справді якихось інфра... Я не фізик, то я можу сказати не ті слова. Інфрачервоних там променів або ще що-небудь, якась комунікація буде. Може, таке й буде. Бог його знає. Ну, але на цю хвилину, в принципі, ми всі десь поділяємося на два типи читачів. Є читачі, які от сприймають літературний продукт для свого задоволення. Просто його читають, як можуть, так і розуміють, так і сприймають. І є інший тип читачів, це коли ми називаємо їх професійними читачами, або там критиками, літературними критиками, які сидять ото, що в тому тексті, розчленовують текст, намагаються зрозуміти, залізти, як то кажуть, за стіну оту, про яку пише Олег Олександрович, і зрозуміти думки авторські. Починають аналізувати тканину тексту, чи текстову тканину, і намагаються розтлумачити, інтерпретувати, донести до інших читачів, що хотів сказати автор. Ви, Олеже Олександровичу, сказали про свого знайомого колегу-журналіста, який дуже довго відкладав вашу книжку. Напевно, він перебував на рівні першої групи читачів. Бо там перша група чи друга група – це ще ж і функціональні речі. Тобто людина може бути літературним критиком, вона може розчленовувати тексти, але в якісь моменти вона чи лінується, чи просто не хоче, або хоче для задоволення прочитати текст і не заглиблюється в підтексти, і цій людині здається цей текст якийсь незрозумілий. А потім в якийсь момент вона от заглиблюється. Ну, я, наприклад, через свій, так би мовити, фах, я от розучився читати тексти для насолоди, я їх так читати вже не вмію. Як ото, знаєте, лікар у кожній людині бачить хворого, так я у кожному творі бачу об'єкт для аналізу або літературної критики. І, звичайно, що для мене як фахівця з комунікації цей процес сприймання і розуміння твору і тексту – це ціла наука. До речі, є така, от коли ж виникла наука текстологія, вона якраз і виникла з того інтерпретування текстів. Отут у мене виникали різні спроби, як у такого професійного читача, доступитися до тексту Олежа Олександровича, вашого роману-есе.
Бо я ж то розумію, що не всі можуть сприймати. А мені ж хочеться докопатися. Ну і я тут, користуючись нагодою, що автор є, може, якщо ви не заперечуєте, я кілька питань поставлю. Бо от хочеться з'ясувати, чи правильно я інтерпретую, чи правильно я думаю. І скажімо, що я хотів би вас запитати. Тобто в мене є кілька питань, бо що я шукав у тканині тексту вашого роману? Я шукав якісь зачіпки для своїх інтерпретацій. І що я знайшов? Я не хочу сказати, що я геть усе від А до Я прочитав, тому що я розумію, що це текст складний. Я знайшов зв'язок між передмовою і, ну, скажімо так, між початком роману і кінцівкою роману. І у вас початок вашого роману – це інструкція для користувача, а також передмова. Ну, кінцівка там теж на кілька фрагментів розбита, і, зокрема, є от цитатник Олега Кришталя. І, скажімо, я знаходжу авторські посили на мету читання. От з інструкції для користувача ви ставите руба питання, а навіщо читати книжку цю? Щоб доторкнутися до стіни і відчути ляльковода всередині себе, щоб побачити справжній стан речей. І от я зрозумів, що для вас основними концептами є стіна і ляльковод. Ну і тут, звичайно, як не нейрофізіолог, а філолог, там комуніколог, я застосовую свої якісь методи і зробив такий примітивний, простий поки що контент-аналіз. Скажімо, я порахував, що у вашому тексті слово «ляльковод» вживається десь 25 разів. Ну, я не хочу зараз переконувати, що це тільки 25, а там не 26, не 27, бо я швидко це рахував. Далі слово «стіна» повторюється 118 разів. Слово «метамова» повторюється десь 92 рази. І я зрозумів, да, і от коли ти займаєшся контент-аналізом, то ти виділяєш ці основні поняття і дивишся, як вони представлені у самому тексті. Це таке, знаєте, непослідовне, не сюжетне читання, а вибіркове, на рівні якихось основних концептів твору. І мені хотілося знайти у тексті відповіді на основне питання, яке ви, бо ви ж його теж позначили на початку, що основне питання або одна з головних думок, це в інструкції для користувача, одна з головних думок, це я цитую, які обговорюватимуться, полягає саме в тому, що правда і неправда не суперечать одна одній. І от ти, коли це читаєш, ти вже ніби налаштовуєш себе на певний пошук відповіді на це, що задекларував автор. Далі таке буде. От, ну, ні, я, напевно, все-таки запитаю. Отже, дивіться, у передмові ви пишете, я зараз процитую, «Не можу ображатися на безодню всередині себе. Вона подарувала мені кілька відкриттів, які прийшли як радісні осяяння. Оскільки вона, тобто я так розумію, безодня, жила і старіла разом зі мною, я відчував потребу порозпитувати, у що і наскільки сильно вірить моє підтоптане я, і спробував записати те, що мені відкрилося». Тобто це от авторська декларація на початку, в самому початку передмові написано, що я порозпитував, так би мовити, в що я вірю. І в кінці у вас є цитатник. Чи можна, це моє запитання, Олеже Олександровичу, чи можна вважати, що ваш цитатник це і є відповідь на те, у що ви вірите? Бо тут написано, скажімо, я б його назвав би не просто цитатник, авторська підбірка Олега Кришталя до співу Пташока, а міг би такий підзаголовок дати. У що вірить Олег Кришталь? Бо тут земля крутиться, а небеса мовчать, відчуваю час. Чарівність існування очевидна. Мій чорт у мене в голові.
живу зараз і живу з надією. Ну і так далі, і так далі. Тобто я ж не буду перечитувати зараз весь цитатник. Але це такі сентенції, це такі влучні вислови, які в кінці книги ніби дають якийсь певний підсумок. І от моє запитання, Олеже Олександровичу, чи можна цей цитатник вважати те, в що ви вірите? Дякую за запитання. Але я ще не, я діалог ще з вами не завершив, якщо колеги дозволять. Це про мене. Ні. Однозначно ні. Цей цитатник – це просто підбір афоризмів, які здавалися мені і багатьом читачам достатньо влучними для того, щоб, скажімо, використати їх якось у прикладному розумінні. Я вам відкрию одну таємницю. Цей цитатник зроблений за проханням Вероніки Чекалюк, яка хотіла використати ці цитати для випуску рекламної продукції. Mm-hmm. І не більше того. Але мені здаються ці цитати достатньо афористичними. Навіть я з задоволенням слухав вас, коли ви їх, деякі з них. Може це, пане Олеже, а може це все-таки підсвідомо із-за стіни ляльковод вам підказав саме ці цитати? Чому ж ми їх обрали? Тому що у вас 200 з чимось сторінок, але ви з того всього вибрали це. Може, я не виключаю, це можливо. І в мене виникає наступне питання, там у цьому цитатнику тричі повторюються одні ті ж сентенції. Чи це технічна помилка? Це теж можливо, так? При версії, кілька разів повторили. Чи це свідомо зроблено? Я не знаю, що там повторилося. Я думаю, що у всякому разі... Я вам скажу, що повторюється. Дивіться, це лише гіпотеза, що безсмертя не існує. Воно в цитатнику повторюється тричі. Зділення на нуль виростає нескінченність, повторюється двічі. Це випадковість чи це... Це випадковість. Це випадковість, так? Ага, значить це технічна помилка, це вже недогляд редактора, як то кажуть. Але ви розумієте, іноді отакі технічні кумедні речі, вони і впливають на читача. Тому що якби я з вами не поспілкувався, а писав відгук чи рецензію на вашу книжку, і оце б нафантазував би, сказав би, що от автор там тричі повторює одну і ту ж сентенцію, значить, і там цілу філософію розвинув би з приводу цього всього. Так, ну бачите, так буває. Тепер дивіться, таке в мене ще, от у вас є есе, озираюся, куди прийшов. Механізм процесу розвиток метамови як здатності до надсловесного спілкування, вбудований у кожного з нас і водночас для всіх нас спільний. Ляльковод, смикаючи за мотузочки щастя і нещастя, непомітно керує тим, що ми гордо називаємо свободою волі. Розкіш свідомості дозволяє осягнути безвихід становища. І от я... так зрозумів, так сприйняв, що те, що ми так гордо називаємо з нашою свободою, ну в даному випадку от ви пишете про свободу волі, ну в принципі це річ важлива, тобто для людини реалізовувати свою волю, це жити. І коли ми говоримо про себе, про свою волю, то позначаємо це свободою, що я роблю те, що хочу, я можу це робити. І тут тобі, ви кажете, що отам за стіною ляльковод, смикаючи за мотузочки щастя і нещастя, непомітно керує тим, що ми гордо називаємо свободою волі. То на вашу думку, свобода волі – це міф? Ви знаєте, це... питання, яке ви задаєте, на сьогоднішній день
2023 рік, там якесь число травня, це наукове питання, між іншим. Це навіть не філософське питання, а наукове. І науковість цього питання з'явилась і не проходить, а з'явилась вона з часів десь початку 50-х років, коли Бенджамін Лібет зробив свої досліди. Панове, може, не всі знають, що за досліди у Бенджаміна Лібета, то я вам розкажу коротко. Бенджамін Лібет – це британський професор, нейрофізіолог, відомий, але він прославився ось чим. Досліди на електроенцефалограмі показали, що в той момент, коли людина приймає рішення, відбувається характерний сплеск на електроенцефалограмі. І цей характерний сплеск так і називають, наскільки я пам'ятаю, потенціал рішень. Так от, людей просили у спеціальних дослідах, і ці досліди йдуть уже десятиріччями з покращенням технічної бази, зараз комп'ютери задіяні в цьому. Тобто робота йде, але відповіді немає. Виявляється, що людина приймає рішення зробити те чи інше до того, як це усвідомлює. Ви чуєте? Ну так виходить, якщо на рівні за стіною ляльковод приймає рішення, виходить. І іноді ця затримка триває кілька секунд. Ви чуєте? Лібет почав з 300 мілісекунд. Там він дуже дотепно робив свої досліди, бо в нього були дуже обмежені технічні можливості. Але зараз вже технічні можливості у нас не зрівняні, але вони тільки усугубили проблему. До кількох секунд є ця різниця між прийняттям рішення і усвідомленням, яке ж воно є. То я тепер запитую вас, а де ж свобода волі, а? Ну так от, та, я значить, правильно вас зрозумів. Отак. Але з... Я писав, знаючи про Лібета і переживаючи якоюсь мірою за те, чому ця людина не отримала Нобелівську премію. А не отримала вона Нобелівську премію дуже просто. Причина та, що політично його висновок був дуже незручний для суспільства. Ну, подумайте, просто-напросто навіть про церкву і поняття гріха. Ви бачите, це все стає абсурдним. Або правосуддя. Кого правосуддя наказує? Кого? Чи того, хто зробив злочин, чи когось іншого? І це все питання, які постають в зв'язку з дослідами Лібета. Отак. Так. Зрозуміло. Якщо ми теж хочемо поставити питання, і, можливо, ми потім також в залі дамо використати можливість задати питання. Пане Олег, ви пишете, що от до співу пташок приватна подорож до себе. Коли я читала вашу книгу, у мене було теж відчуття такої певної трансформації. Я навіть не можу пояснити, що відбувається, але я помітила по собі, що в мене якісь певні страхи, які в мене існували, скажімо так, роками, вони кудись
Я не можу сказати, що вони зникли, але вони якось якимось чином трансформувалися. Чи можна сказати, що, скажімо, вас назвати ще й психологом в якійсь мірі? І чи, скажімо, люди, які дочитали ваші книги, ділилися якимись досвідами, наприклад, що їхнє життя змінювалося, чи щось відбувалося? Чому я запитую, власне, це питання? Всі, ми зараз всі живемо в таку епоху стресу, особливо українці, да, коли війна вирвала багато людей з коріннями, перенесла на іншу територію. Тут на залі теж присутні зараз люди, які, ну, тікли від війни. Чи може ваша книга якимось чином, скажімо, трансформувати якийсь минулий досвід болючий? Я сподіваюся, що може. В такому разі у не дуже великій статистиці відгуків на мою книгу. Це не сотні тисяч, але це, мабуть, що десятки тисяч людей, які її так чи інакше читали і намагалися панувати, то є випадки, коли, скажімо, програміст каже мені, що він, прочитавши книгу, почав програмувати по-іншому. І аналогічні висловлювання людей інших професій або напрямків думки, вони є у моїй колекції. Чим я, власне кажучи, пишаюсь? У мене не було ніякої мети, коли я писав цю книжку. Книжка народилась абсолютно спонтанно. І ця книжка є насправді моїм прозрінням, цілковитим. Від першої до останньої літери ця книжка написана як прозріння. І коли я відчував, що той текст, який до мене зараз прийшов, прозрінням не є, а я відчував це, то я цей текст викидав. У мене, до речі, не було чернеток. Не було такого, що я там викреслював. Бувало, що я викреслював слова, замінював, ну, щоб покращити просто покращити висловлювання своєї думки. Але не було якихось викреслених глав або що. Якимсь таємничим для мене чином книжка вийшла як дещо готове. Я думаю, що за стіни. Правда. Ви її сіли і написали зразу? Чи ви писали? Ні, я писав її 3 роки. Я писав її 3 роки. Почав абсолютно несподівано для себе з першої фрази. Перша фраза – це мотивація рабиня світочка емоцій. Ось невідомо чому ця фраза мене зачепила, і я записав її в свій дуже маленький щоденник. Це там 3-4 сторінки на рік, це мій щоденник. І я записав її. І з цього моменту я почав писати, і я писав рівно 3 роки. Це відбувалось, я працював, я ж активно працював в науці, тому це відбувалось після ранішньої кави, тільки зранку, хвилин 15-30. І після цього я вже тоді казав собі, о, вікно відкрилось. І я записував 1-2 фрази. Або вікно не відкривалось, тоді я був дуже засмучений. Я був дуже наляканий, тому що кожного вечора я лягав спати з острахом, а раптом зранку вікно не відкриється. Що ж я буду робити? Мені буде скучно, мені буде тоскно. Але воно здебільшого відкривалось, не кожен день, але здебільшого відкривалось. І весь процес відбувався практично рівно 3 роки. Я навіть під кінець вже почав боятися, що це в мене залежність якась, тому що стан, той недовгий стан 15, там 30 хвилин зранку, він був ейфорічний, я чесно вам скажу, ейфорічний. Хоча я повинен доповісти, що крім кави і чаю я ніколи в житті
ніяких наркотиків не вживав. Тільки. А, ну, якщо вважати алкоголь наркотиком, то тоді теж. От, але крім цього, нічого. Але все закінчилось в один день, зразу, так само раптово, як почалось. І я був дуже здивований, і ви самі зможете побачити це по тексту, що метафори, які несподівано приходили на початку книги, жодна з них не залишилася без відповіді. Всі вони були, виявились востребуваними до кінця тексту. Всі метафори. Тобто я роблю висновок, що прототип книги був в мені за стіною. І моя справа була тільки протягти через одне з віконець в цій стіні той текст, який в мені сформувався, і мені наче це вдалося. Чим я, власне кажучи, щасливий. Пане, тут є теж молодий науковець Сергій Костриков, який також читав вашу книгу, і вже науковця до науковця, в нього є теж до вас питання. Уважно слухаю. Так, дуже приємно мати можливість задати питання. У мене насправді, можливо, не стільки в контексті науки, а можливо також в контексті соціополітичного дискурсу про ваш коментар стосовно свободи волі. Мені цікаво, як ви бачите, особливо зараз, знаєте, ми теж ведемо діалог і про правосуддя, особливо відповідно до дії росіян і тому подібне. Яке ваше бачення такого аспекту соціополітичного дискурсу? Це, напевне, буде одне питання. І чи вважаєте ви, що наявність покарання як такого теж може бути стримуючим фактором? Але одне питання. Будь ласка, скажіть це питання такими словами, щоб мені було зрозуміло, в чому питання. Так, питання, чи якщо ми приймаємо до уваги, що, можливо, свобода волі – це ілюзія, як ви бачите, чи є у вас якісь, скажімо так, сформовані погляди, як далі рухатись суспільство в цьому плані і як працювати з питанням правосуддя? Чи виконує воно стримуючу функцію у світі, де немає свободи волі, покарання як таке? Це перше питання. Зрозуміло. Ну, що тут вам сказати? Питання це складне, і відповіді на нього немає ні у мене, ні, я сподіваюся, ні у кого такої задовільної відповіді. Як, власне кажучи, організувати правосуддя? Те, як воно зараз організовано, це така дуже уродлива модель, примітивна модель, коли власне кажучи, суспільство з злочинцями грає у гру око за око, зуб за зуб. Це примітивна гра. Це гра, яка була придумана тисячоліттями тому. Якою буде і чи буде нова гра з новими правилами, я не знаю. Якби знав, то я б негайно з вами цим поділився, але я не знаю. Чесно, я думаю, так як і більшість людей, насправді в цьому контексті також мені дуже цікаво суто як індивідуума запитати, чи вашу думку, і чи знайомі ви з роботами Роберта Сапольські, професора Стенфордського університету, який теж багато говорить і про свободу волі, от у нього скоро має вийти теж книжка на цю тему, називається «Determined». Таке, це суто особисте питання. Я не читав. Та польського не знаю. Ну, якщо можна, останнє питання. Так. Ви, напевне, і я перепрошую, я ще не дочитав далеко вашу книгу, тільки почав, можливо, відповідь там є, але ви, напевне, погодитись з тим, що наша мова побудована таким чином, що вона скоріше підкреслює те, що людина знову ж таки має свободу волі. Тобто люди кажуть, я подумав, я зробив, я пішла,
Чи вважаєте ви хорошою практикою, можливо, використовувати трохи інші звороти, так як от думка прийшла до мене? Або, як ви кажете, самі вікно відкрилось. Тобто, чи, на вашу думку, сама практика таких висловлювань може бути кращою для кращого саморозуміння людини? Ну от, ви дуже вірно тут сказали про те, що ми говоримо, думка прийшла. І це не тільки в українській мові, це, власне кажучи, у всіх головних мовах світу. Англієць каже «it came to my mind», що, власне кажучи, те саме. І інакше він не каже. Це говорить про те, що процес мислення насправді абсолютно підсвідомий. Ми отримуємо думку готовою для висловлювання після того, як вона десь прийшла, звідкись прийшла у нас в мозку. Я знаю звідки. З-за стіни. За стіною думка виробляється машинною мовою, а потім в процесі переходу через стіну відбувається переклад з машинної мови на мову слів. Я хочу ще одну важливу дуже річ сказати. Щоб було зрозуміліше, метамова, то люди можуть сказати, що він торочить? Що він торочить про те, що взагалі не існує, я не можу це ні якось так відчуть з якоюсь ясністю. Якась єрунда. Ні, не єрунда, панове. Метамова завжди з нами, я казав. Так в якій формі метамова у нас і з нами існує так, що ми можемо її не те, що відчуть, а використати і з нею по життю гратися. То от я вам скажу одну дуже просту річ, яка все пояснить. Метамова існує в навколишньому для нас світі як мистецтво. Мистецтво – це реалізація метамови у його, як це, витворах. Крапка. І тепер в зв'язку з цим подивіться, а що ж можемо ми зробити з мистецтвом? Чи можемо ми передати один одному свої враження від мистецтва? А ні. Хто візьметься розповісти, чому Мона Ліза є одна з найбільш поцінованих картин для всього людства? А хто пояснить? А ніхто. Це абсолютно не зрозуміло. Це метамова в чистому вигляді. І це стосується всього. І музики, і архітектури, Саграда Фамілія. Я був якимсь чином не готовий до того, щоб прийняти Саграду Фамілію. І коли перший раз потрапив у Барселону, то я підійшов до цього собору в якомусь розумінні, не буду брехати, не буду. Ви знаєте, я не знав, що є на світі Гауді. Я був молодий чоловік, який займався наукою 24/7, можна сказати. Був такий період у мене в житті. І коли я підійшов до собора Саграда Фамілія, будучи абсолютно не підготовленим, у мене потекли сльози. Це була, як я тепер розумію,
був вплив метамови на моє єство. Для мене це залишається яскравим прикладом. Дякую. Так. Скажіть, будь ласка, в вашій другій частині «Око співчуття» є така фраза, коли ви кажете «особистості кінець». Якщо ви дозволите, я зачитаю. «Свідомість, яка стрімко веде нас до розуміння нашої будови, тим самим наближається до завершення своєї історичної місії. Тепер, коли молекула завдяки нам ось здобути здатність до свідомого самодосконалення, вона вже не може дозволити нам навіть тієї свободи, до якої ми звикли, сповідуючи легенду про свободу волі. Тому на зміну нам ідуть інші ми, оплутані всесвітнім павутинням і готові до злиття свідомості у віртуальній реальності, царстві метамови, особистості кінець». Що ви маєте на увазі «особистості кінець»? Ми помремо в тому стані, в якому ми є, і щось нове народиться в нас? Чи можете це більше? Чому? Ми помремо з вами, коли прийде наш час, кожному з нас. Але до того, як померти, ми будемо жити. Так от питання, що за життя? І що я маю на увазі у цьому періоді? Дивіться, я написав після мову до цієї книжки, яка зветься «Вікно Моцарта», і я зробив приписку, що назва цієї післямови – це сценарій оптимізму. Чому сценарій оптимізму? Тому що я нагадую у цій післямові, яке майбутнє людству пророкують деякі з наших мудреців. Я маю на увазі, власне кажучи, таких людей, як Теяр де Шарден, Вернадський, ну і нарешті Станіслав Лем. Станіслав Лем з його «Солярісом». Всі майже читали, мабуть, цю книжку. Це супер книжка про суперорганізм, який є єдиним і всесильним. Власне кажучи, оця ідея єдності і всесилля, вона дозволила Теяру де Шардену сказати, що майбутнє людство – це стан омега, так він його назвав, і Вернадському сказати про феномен геї. Тобто єдність всього живого і неживого на нашій землі. Так от, виникає питання тепер. Подивіться, яка альтернатива, я кажу про сценарій оптимізму. У нас зараз іде ця жутка війна з російськими фашистами. Я не боюсь абсолютно цього слова, це так і є. От. І фінальний козир у їх кишені – це атомна зброя, яка може привести до знищення людства. Яка тоді буде точка омега? Яка тоді буде гея? Вона буде вся чисто отравлена. Майбутнього людству не буде. Так от, тепер виникає питання. Ми бачимо, як ця війна народилась. Вона народилась, наскільки ми знаємо, в своїх деталях. Я не буду говорити, заглиблюватися у особливості імперської російської культури і так далі, але її продукт Путін є індивідуальним, значною мірою індивідуальним відповідальним за цю війну. Ми все це знаємо, ми це все приймаємо і знаємо. Виникає питання, чи
знаємо ми, що відбувається в його голові? Ні, не знаємо. Ми можемо тільки здогадуватися, ми можемо тільки гіпотези викладати. Але в нього є кнопка. І тому Гея, Омега, вони всі залежать, власне кажучи, від долі одного чоловіка. І залежать, тому що свідомість цього чоловіка є окремою від свідомості решти людей. Так от, цього та молекула, яка нас породила, не повинна більше допустити. І тому розвиток метамови, а метамова є, як ми з вами знаємо, машинна мова нашого комп'ютера, коли ця мова стане більш-менш спільною для всіх, то зникне тоді стіна, крім стіни у кожного з нас між свідомим і несвідомим, є ще стіна між особистостями. Кожен з нас окрема особистість. Так от, у окремих особистостей стіни між ними теж значною мірою, якщо не зникнуть, то трансформуються. І це, власне кажучи, повинно в кінцевому рахунку врятувати суспільство. Вже не буде місця в цьому суспільстві для путіних. В цьому суспільстві не буде ворогів між людьми. Це сценарій оптимізму іще і в квадраті, мабуть, чи в кубі. Але що зробиш? Ми повинні бути оптимістами, поки живемо. Ми дуже вам дякуємо. Ви знаєте, за цей сценарій оптимізму. Ви сьогодні згадали за мистецтво. У нас тут в залі присутні є оперна співачка. І я думаю, що, напевне, наступне запитання також, можливо, буде стосуватися, як можна використовувати метамову в мистецтві. Ви вже про це казали, але я зараз, якщо дозволите, надам їй слово. Доброго дня, Олегу Олександровичу. Велика честь спілкуватися з вами і бути присутньою на цій зустрічі. Я Наталія Воробйова, кандидат доктора філософії в музичному мистецтві. У мене є питання, виникло питання щодо зв'язку метамови та музичної мови. Ви частково відповіли на це питання, але задам пряме питання. Чи можна музичну мову вважати метамовою? Це перше питання. І друге, чи відомо вам дослідження щодо реакції різних частин мозку людей, які знають музичну мову, тобто це професійні музиканти, і люди, які не знають музичної мови, це слухачі. І дослідження, результати дослідження були такі, значить, вимірювали показники мозку і визначили, що у музикантів під час прослуховування музики працює раціональна частина мозку, тобто ліва, яка відповідає за сприйняття будь-якої мови, так, і музичної в тому числі. А у людей, які не мають музичного освіти, включається праве шарі, які відповідає за емоційне сприйняття. Тобто, виходить, що люди, які знають музичну мову, сприймають це як мову, як раціональний процес, а люди, які не знають, сприймають це як емоційний процес. І як ви можете це пояснити? Буду дуже вдячна. Мені здається, що ви майже все пояснили своєю розповіддю, яка абсолютно вірна. Е,
професіонал, який виконує музику, він піклується про те, щоб правильно все виконати. Він піклується про те, щоб всі там тембри, такти, все було схоплено, і щоб він був рівноправним і правильним учасником оркестру. А споживач мистецтва, він має чудову можливість віддатися емоціям. От він це й робить. Все. Будь ласка, а ви вважаєте, чи є мову музики метамовою? Або це одна з... Мета – це в чистому вигляді метамова. Я казав, що все мистецтво – це метамова. Все мистецтво. А музика – це для мене особисто, мабуть, що зараз найлюбимий вид мистецтва. Принаймні, я слухаю музику щоденно і знаходжу в ній, як кажуть, моральні сили. Чудово, пане, дуже дякую. Пане Олег, ще є в нас одне питання з залу зараз, якщо дозволите. Всім цікаво спілкуватися з вами. Доброго дня, мене звати Юлія. Я вже рік в Данії. Знаєте, виходить, от я вас послухала, перепрошую, я вашу книгу не читала, але просто рік перебування в таких стресових ситуаціях людину змушує виходити на певний такий моральний, інтелектуальний рівень. І от ті думки, які в мене протягом року народжувалися, я вас послухала, ну, ляльковод, стіна, думки, ситуація змушує навіть от, не те, що ми планували приїхати сюди, а от такі обставини, тобто, може, доля чи от дьоргання за мотузочку, я до останньої хвилини не хотіла сюди їхати, ну, в Данію, до останньої хвилини, але в мене, і думала, війна, будемо терпіти, будемо голодувати, я хочу бути на своїй країні, але в мене просто в сім'ї такі обставини склалися, що я змушена була просто виїхати, щоб зберегти стосунки між моїй сім'ї, щоб була моя розлагода. І от послухала ці запитання. І от ваші думки, от так, дійсно є ляльковод, дійсно він нам руководить, дійсно є, і взагалі земля – це територія тимчасового перебування нашого. Я от коли зупинилась тут в Данії, взагалі це Данія така інтернаціональна країна, тут люди з усіх куточків світу. І от коли я з ними почала спілкуватися, от таке от анальфсі, от з Марокко, з Фільпі, ну з усіх. І от ці люди шукають кращого життя, кращої долі. Ми всі сюди приїхали, всі живемо, і знов-таки доходиш до того розуміння, що от тобою за ниточки дьоргають, у тебе немає права вибору. Ти як тут, як якийсь як біоробот, можна так сказати. І от коли до вас питання, от ви мене можете в певній мірі зрозуміти. І от коли доходиш до цього, що ти звідси, цієї землі, нікуди не дінешся, то ви виділений певний час перебування. І, можна так сказати, твоя доля вирішена. Як це сприймати? Взагалі, як жити далі? От коли ти розумієш, що, ну, який вихід із цього всього? Що робити? От мозок може луснути від цієї безпорадності, що ти доходиш до того рівня, що ти розумієш, що ти тут на цій землі взагалі безпорадна. От ви от про це якось думали, дійшли до того, як жити? Як жити далі? От? Важке запитання. Це те питання, яке, власне, на яке ви повинні відповісти своїм життям. Живучи, ви повинні відповісти на це питання. А я за вас відповідь не дам. Але я, між іншим, за вас радий. Бо я почуваю, що те, що з вами трапилось, оце все низка нещасть, вона вас розбудила.
і ви живете зараз більш багатим емоційним життям, ніж жили до війни. Я не кажу, що від цього користь війни. Ні. Але я кажу, що обставини вас змінили, і вони змінили вас на вашу користь. Ви, ваше життя багатше. Крапка. Тому, не, тому я вибачаюсь, тому немає зовсім, ну, я не скажу, що немає зовсім, це неправильно. Є підстави для песимізму, але більше є підстав для оптимізму. Я в цьому абсолютно певен. Дякую. Послухавши ваш виступ. Дякую за такий сеанс, можна сказати, психотерапії позитивної. Ми вже наближаємося до завершення. Є ще такі питання до вас і до пана Володимира Різуна. Так само, все-таки, чи колись ми опануємо метамову, чи стане вона для нас зрозуміла, так як людство навчилося їздити на машині, так? Чи це завжди буде для нас за стіною? І таке друге питання. Чому от діти, от для мене після прочитання вашої книжки, от в мене таке склалося враження, ну я по своєму сину бачу, таке враження, що діти народжують зі знанням цієї метамови, і потім вони її забувають. Ну, це моє суб'єктивне враження. Чи зможемо ми колись опанувати цю мову? І тут вже питання вже після вашої відповіді хотіла задати до пана Володимира Різуна. Можливо, це якісь такі, скажімо, питання до вас? Чи можемо ми колись, можливо, в інституті журналістики вивчати метамову як частину, бо я так розумію, це частина і психології так само, і частина розуміння мозку, і частина розуміння себе, і, ну, тобто, таке глобальне питання, але все-таки до вас, чи, пане Лев, перше питання, чи колись, на вашу думку, як науковця, нам вдасться опанувати метамову? Так, вдасться. Ми будемо, наш майбутній світ, той самий світ стан Омега, стан Гей, це буде світ, в якому пануватиме метамова. Але ми заплатимо за це ціну, яка нам зараз може здатися непомірно великою, але така буде наша доля. Це в тому випадку, якщо ми виживемо, якщо існуватиме і розвиватиметься далі людство як таке. От, то ціна, яка буде, зникне особистість. Ми всі станемо разом. Як це? Як? Отак? Отак? Да. Тому, що я вам скажу чому. Не буде таємниць між емоціями різних людей. Всі люди будуть знати, відчувати емоції інших. І тоді людині буде неможливо, скажімо, зробити погано іншій людині. Тому що, роблячи погано іншій людині, людина буде робити погано сама собі. Я не можу сказати вам, що ця картина така, знаєте, яку легко сприйняти. Це картина поки що тільки начерк такий. І її суспільству, людству ще доведеться домальовувати. Але просто не тільки я, але й мудреці, які були до нас. А я жодного разу не мудрець, я використовую їх надбання. То от мудреці
бачили такий шлях. Я пристаю до їх гіпотези. Крапка. Розуміло, дякую. Пане Володимир, так, ну, так, питання... Дуже дякую. Звичайно, складне дуже питання. Я не такий оптиміст, як Олег Олександрович. Чи доживемо ми до того часу, коли буде повністю спілкування на рівні метамови, бо я просто до того часу не доживу. Але я підтримую, Олега Олександровича в тому, що теоретично це можливо. Тобто, в чому, так би мовити, секрет? Секрет в тому, що нам треба прибрати стіну. І, як каже Олег Олександрович, знайти того ляльковода. Правда, в своїй книжці він сказав, що він з ним, здається, ви так говорили, не ручка вся, по плечу його тут не ляпав своєю рукою, не брав за плече, але тільки зазирнув, його десь там побачив. Бо розумієте, що таке метамова? Метамова – це знову-таки все те, що є у нас функціонально, коли ми сприймаємо світ, в різних якихось формах воно існує в нашій голові. Частинку цього всього ми можемо транслювати за допомогою фарб, за допомогою там музики, нот, за допомогою, ну це вже письмо як ноти, так? За допомогою музики, скажімо, за допомогою тої мови, якою ми володіємо, але тільки частинку. І отут я підтримую Олега Олександровича в тому, і я не знаю, чи це дай Боже, чи не дай Бог. На цю хвилину, мені здається, це не дай Бог, якщо буде прибрана стіна, і ми втрачаємо самі себе як особистості. Бо що значить, станемо ми на рівень обміну своїми думками, почуттями, станами рівноправними і відкритими? Це означає, що в нас не буде, от у мене не буде моєї таємниці, так? Я, відповідно, буду те, що я транслюватиму у якихось формах, не знаю яких, воно є абсолютно доступним усім вам, і в мене нічого не залишається. А, скажімо, особистість, тому є особистість, що вона щось говорить, а дуже багато залишається десь таємницею, яку вона реалізує в тій чи іншій формі завтра чи післязавтра. І ми сподіваємося зустрітися з цією людиною, бо ми відчуваємо, що вона може бути оригінальною, що вона може нам щось дати, передати якусь інформацію, але не можемо це у цю секунду, все, що вона нам може передати завтра, післязавтра, от зараз взяти і відчути. Тому що воно десь там за стіною, у неї і у нас. Тому втрата особистості, звичайно, це, мені здається, такий найгірший момент. Але хто його знає, як до цього ставитися? Якраз тут треба вірити в розвиток цивілізації, людства, якщо ми самі себе не знищимо, аж до того, що справді ми, тобто не буде я, а буде ми. І, до речі, здається, про це Олеже Олександровичу ви пишете теж, про це ми, колективне. Як до цього ставитися? Ну, зараз я особисто ставлюсь до цього, як то кажуть, погано, тому що все-таки особистість є особистість. Але я себе тішу тим, що я просто до того колективного ми не доживу. Тепер щодо Інституту журналістики, чи можемо ми вивчати метамову? Ну, в принципі, ми не повинні ставитися до метамови як до якогось витвору, який от сьогодні з'явився у нас. Це те, з чим, мені здається, людство жило, живе і, ну, буде жити, побачимо, як буде розвиватися, як ми будемо розвиватися як біороботи, хто його знає. І через те ми завжди маємо справу з оцим метамовним чи лінгвістичним рівнем.
Чи в інституті журналістики на це звертають увагу? Звичайно, у нас немає відділення окремого, немає окремого факультету. Ну це тільки у Михайла Михайловича Поплавського може з'явитись. Оце б він нас почув, і у нього б завтра з'явився факультет метамови. Ну, в Київському університеті імені Шевченка так не можуть ризикувати. Але в інституті журналістики, скажімо, коли мова йде про аналіз тексту, ми ж говоримо про рівні аналізу тексту, різні, про глибину прочитання тексту. Тобто ми намагаємося за тим письмом, яке є, навчити вас, студентів, майбутніх журналістів, особливо на філологічних факультетах, там, де літераторів готують, то щоб за оцим письмом могли глибше бачити думки авторські, його почуття. Оце і є, власне, проникнення до метамови, до рівня метамови. Чи можемо ми говорити про те, що організовуємо, чи можемо організовувати спілкування на позавербальному рівні? Ну, звичайно. Скажімо, кафедра кінотелемистецтва, де готують режисерів, сценаристів, операторів, ведучих, особливо ведучих, вони дуже багато уваги приділяють паралінгвальним засобам спілкування. Міміка, жести, рухи, постава і так далі, і так далі. Бо це все воно є тими формами, які можуть виражати те, що є, вибачте, за стіною у нашій голові, так? І в нашому серці. Тому я думаю, що ми цим і займалися, займаємося і будемо займатися, але я не бачу, звичайно, такого авантюристичного, так би мовити, підходу, необхідності такого підходу, що давайте відкриємо факультет, або там відкриємо спеціальність таку чи таку освітню програму і будемо навчати ось на рівні метамови. Мені здається, що ну, це трошки буде перебільшення. Дуже дякую. У нас майже не залишилось часу, тому, пане Олег, якщо дозволите, останнє запитання. І ви дуже часто наводите приклади, наприклад, приклад Моцарта, який використав, для якого, як ви кажете, вікно можливостей було відкрите, і до нього ці можливості лились. Як ви, от кого ви могли назвати ще з таких відомих людей, як прикладу людей, які використали ці можливості? І таке питання, людина народжується з цими з однаковими вікнами? Наприклад, чому до Моцарта вселилось, а, наприклад, до когось іншого він має такі обмежені вікна? Це карма? Чи це, скажімо так, якась... Чи це все ляльковод? Дякую. Ну, приклад правий. І ще, крім Моцарта, візьмемо із другої сторони Шевченка. Шевченка, якщо ви подивитесь його біографію і як він зростав і так далі, то навряд чи ви зрозумієте у всіх деталях, звідки з'явився цей поет, який став, власне кажучи, лідером нації. Неможливо зрозуміти. Це тільки питання вікна. І таких прикладів є багато. Зрозуміло, дуже дякую. Нам дуже було з вами приємно поспілкуватись. Можливо, наостанок ви дасте нам якийсь такий, як людина, яка розбирається в мозку, поради нам, скажімо, яка і порада, як віднайти, скажімо, зробити подорож до себе більш, як це сказати, життя більш, як російською мовою, вибачте, не хочу використовувати слово, але осознаним. Як ваша порада нам? Ну, порада стосується, ну, юних людей. Ви всі молоді, а я кажу про юних людей. Але це стосується людей у насправді у будь-якому віці, навіть в такому похилому, як мій. Треба навчатися. Навчання ускладнює наш мозок. Навчання
модифікує наш профіль вікон. От і все. Ми вам дуже дякуємо, пане Олег. Для нас це була велика честь в Копенгагені поспілкуватися з вами. І ми дуже сподіваємося, що в нас буде ще можливість більше з вами поспілкуватися. Можливо, ви представите нам ще вашу книгу «Гомункулус» в Копенгагені. Ми теж зможемо її прочитати. Ми також дякуємо пану Володимиру Різюну, що ви доєдналися до цієї розмови. І особлива подяка Вероніці Чекалюк за те, що організувала цю зустріч. Дуже вам дякуємо. Гарного вам вечора і слава Україні! Героям слава, і можу сказати, що я буду теж дуже радий у майбутньому можливостям спілкування. Сьогоднішнє спілкування було для мене дуже приємно. Дякую за це. Дякую, пане, також вам. Лесю, дякуємо тобі і твоїй команді за те, що ви робите для України, за те, що ти такий магніт для добрих справ і для об'єднуєш таких інтелігентних, культурних людей. За всі ті ефіри, які в нас були з Олегом Олександровичем, це було більше 20 в різних країнах. Сьогоднішній ефір – це найбільш знаковий, щирий такий, справді. Олег Олександрович сьогодні продемонстрував своє таке на рівних з читачем, тому що раніше люди ставили питання дещо загальні, і маленький відсоток був тих, хто справді прочитав і хто проникся книгою. Сьогодні був надзвичайний грандіозний ефір. І в нас є пропозиція, в нас є ще 10 хвилин, тому ми можемо подякувати Данії, тому що у вас лімітований час, а ті, хто в Зумі, бажаючи, можуть поставити запитання. Охочі можуть поставити запитання в Зумі, а Данії ми бажаємо приємного вечора і дякуємо вам за запрошення. І обов'язково книги «Гомункулуси» будуть для вас надіслані у Копенгаген. Ми вам дякуємо. До побачення. До побачення. Дякую. Олег Олександрович, у нас є гості в Зумі, і ви забули сказати про цитати, які... Питання, яке поставив Володимир Володимирович, ви пригадуєте, що спочатку в нас з'явилася ідея, тому що люди хотіли робити татуювання. Ви пам'ятаєте? Ну, близькі... Ні, я цього не пам'ятаю. Так, близнюки собі зробили татуювання на руки, ці надписи, і ви вибирали лаконічні. Лаконічні. Одна із умов була, які мають бути цитати, вони мають бути лаконічними для татуювання, пригадуєте? Ну, я, мабуть, що навіть якби пам'ятав це, то підсвідомо забув би, бо я противник татуювання. Ну, але ваші діти всі в татуюваннях, і їхні друзі ще всі в татуюваннях. Тим більше я противник цього. Ну, чи є в нас охочі поставити питання... Пану Олегу, у нас є ще 7 хвилин, будь ласка. Якщо є бажаючі, то ми радо надамо слово. Ух, нема. Олег Олександрович, тоді всі чекають на вашу книгу, на «Гомункулус», так? Добре. Але в нас ось я побачу... Це не забаром. Одне малесеньке питаннячко, якщо ви не заперечуєте. Одне маленьке питання. Будь ласка. Шановний Олег Олександрович, якби прожити життя знов, чи обрали би ви науку чи виключно літературу? Я жив би так, як я жив. Так, як я жив. Я жив би так, як я жив. Ілля із Чапаївки, поштар, листоноша, питає у вас: інтернет – це публіка невидима. Як ви реагуєте на критику і чи є критика у вас, чи пишуть вам погані повідомлення, чи присилають вам нецензурні листи, чи лише приємні відгуки? Пані Вероніка, у мене запитання до вас.
приходять, чи доводиться вам цензурувати мою пошту? Ні, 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 там ні. Не доводиться, чесно, да? Для поштару вас запитав. Так, значить, якось я не бачив негативних листів, я вам чесно скажу. Не бачив, ну не було їх. А відносно критики? Відносно критики, ви знаєте, я ж прожив довге життя в науці. І в науці справді міжнародній. Тобто в мене там десь під 300 статей у таких могутніх чи наймогутніших наукових журналах. Nature, в мене є стаття, кілька статей в Nature і так далі. А вище Nature не має авторитету, то в журнальному світі. То коли ти подаєш статтю в міжнародний журнал, то ти опиняєшся у стані голого серед вовків, тому що на тебе накидаються рецензенти, які хочуть тебе завалить. Вони хочуть знайти, де ти набрехав, де ти помилився, і їх критика абсолютно нещадна. І тому, скажімо, кожен вихід статті у журналі високого рівня, міжнародному, це для автора маленьке чудо. І маленьке чудо – це означає, що він пройшов через вогонь, воду і мідні труби нічим не стримуваної критики. От. І після цього, що ж мені там уже боятися критики моєї книги? Та ні, це вже, вибачте, ха-ха. Ілля Куршенюк питає у вас: шановний Олег Олександрович, ваша книга потрапила у матрицю масовості. Вам не страшно, що нерозумні люди будуть засуджувати ваш елітарний текст брутальними? Так я вже відповів на це питання. А він вам той же поштар. Я абсолютно, я вважаю, що я відповів на це. Мені абсолютно байдуже критика, і єдине, що мене може засмучувати в критиці, це коли і якщо хто-небудь покаже там свою недолугість своїх думок. Те, що я спостерігаю, інтелігентна, елітарна публіка, дуже висококласний читач у вас, Олег Олександрович. Я не жалію. Запитання дуже великого, ну, високого штибу, і вони стають все більш такими складними і софістикованими. Так що я, мені здається, що я з цією книгою і читачами, що ми всі на правильному шляху. От сьогодні приклад був Володимира Володимировича. Він насправді піддав цю книгу і сьогоднішню подію такому прискіпливому аналізу. За що я йому... аналізу, да, дуже вдячний. Фаховий аналіз, так. Да? Дякую вам, Олеже Олександровичу, що ви написали такий текст, що мені, як читачеві професійному, захотілося ж аналізувати. Бо це справді книга для не для кожного читача, але в тому нема ніякої, як кажуть, проблеми. Тексти різні, книги різні. І ще один момент є, що одна і та ж, один і той же текст, він може по-різному прочитуватися однією тією ж людиною. Ми це прекрасно розуміємо.
одна річ, що ми, скажімо, в школі щось там вивчаємо, а потім в університеті вивчаємо той самий твір, а потім вже в зовсім дорослому житті інакше дивимося на цей текст. Ваш твір, ваш роман-есе, він однозначно матиме різних читачів, різні реакції і різне прочитання одними і тими ж читачами. Але це нормальний процес. Скажімо, не літературознавчий, хоч можна літературознавчий сказати теж. Такий перцептивний процес. Це закономірний. І тому це слава Богу. Дякую ще раз. Пишіть ще. Особлива подяка за слава Богу. От дивіться, я не знаю, а, тут не видно, я не можу поки. А ні, ось гомункулус, да. А просто воно тут зараз. А, бачите? Оце настільна книга, яку я зараз біля себе тримаю. Після співу до співу пташок перейду на гомункулус. А ви знаєте, що українською мовою зовсім інший гомункулус? Зовсім. Тобто? Так, Олег Олександрович. Правда, російською мовою і українською це два різні гомункулуси. Ну, це ви мене заінтригували. Але це буде дуже цікаво, тому що ви ексклюзивно тримаєте. Цей наклад залишилось лише кілька книжок у автора в шафі, більш ні в кого нема. Володимире Володимировичу. Я вам скажу, вони є. Я його купив, цей примірник, на сайті є. Я не знаю, чи в них ще є. Ну, вони їх продали. Нема, вони би попросили. Новою поштою прислали вони мені. Так що, оцей російською мовою текст відрізнятиметься від того, що зараз українською випускають? Так. Угу. Це право автора. Це автор 3 місяці працював над тим, щоб... Ну, тоді треба назвати гомункулус 2. Так і хотів, так. Треба так назвати. Ні, ідеологічно там нічого не змінюється. Це в основному, так би мовити, справи такі літературні, а не ідеологічні. Тобто на метамовному рівні те саме, так? Те саме, так. Ця книга «Гомункулус», він про дві речі. Це зовсім інше. Якщо до співу пташок це книга написана метамовою, і я відповідаю за це, то «Гомункулус» – це звичайний роман. Я його перечитав, оце, коли працював над ним, і вирішив, що непоганий роман. І він про дві речі, він, про які важливі для людства. Він про силу віри і про силу жіноцтва. Це дві такі дуже засадничі речі, які значною мірою визначають життя людства. То якраз про ці дві речі роман «Гомункулус». Ну, але це не означає, що не може бути у «Гомункулусу» рівня прочитання метамовного. В ньому стільки метамови, скільки в ньому мистецтва. Вважаю, що мистецтво в цій книзі є. Значить, і метамова там присутня. А ще знаєте, Олеже Олександровичу, тут же ще і така штука є, що якщо прочитав ти до співу пташок, то читаючи наступний текст ваш, ти вже будеш під впливом тої філософії тих якихось ідей, які ти як читач вловив у попередній книзі. Тобто, уже підхід до вашого наступного твору, він буде обумовлений спілкуванням з вами через перший текст. Це закономірно. Це навіть от в комунікації. От коли ми кажемо, як новини роблять, в чому полягає, так би мовити, маніпуляція новин на телебаченні? В тому, що редактор ставить наступне відео, наступний сюжет, враховуючи, яке було попереднє відео.
І для того, щоб наступний сюжет наш глядач сприйняв так, як треба редакції, то вони це відео поставлять то там, де вони вважають за потрібне, враховуючи попередні відео або там попередні новини. Так що це таке, як кажуть, гра на оцих законах перцепції, вона є. А в звичайного читача чи глядача, глядач собі про це ж не думає, він собі дивиться новини та й дивиться. І він навіть не розуміє, що те, що він зараз дивиться, воно може бути заплановане редакцією, скажімо так, таким чином, що ці новини ти дивишся саме після попередніх новин. А попередні новини були свідомо поставлені там. Оці процеси вони існують, є. Але знову таки, це можливо те, що належить справді, те, що за стіною і те, що ляльковод. Це те, що ці закони, так би мовити, які є в нашій голові, так образно кажучи, сприймання, що ми не все це усвідомлюємо, і ми, як звичайні люди, цим не керуємо, а воно керує нами. І що зробиш? От воно так є. Я думаю, що із психофізіологічної точки зору, я думаю, це теж можна пояснити. Думаю, там і навіть, може, і нейрофізіологічної точки зору теж. Все як правильно. Активовані нейрончики, якісь там в голові, образно кажучи, і потім активуються наступні, а ті ще не загальмувалися, і, напевно, вони будуть якось впливати на активацію на наступних якихось там нейронів, які відповідають за сприймання чогось. Ну, я так, знаєте, не по-науковому, ну, по-філологічному це уявляю, але я думаю, що воно так може бути. Давайте після ваших слів передамо віртуальний привіт професору Лібету. Його вже давно нема серед живих, але віртуально ми можемо його привітати. Бо він про це писав, так? Чи досліджував? Ну, це те, що ви кажете, це прямо пов'язані речі. Бачите. Олег Олександрович, а ви б не бажали передати для бібліотеки Інституту журналістики кілька примірників україномовних ваших праць, щоб студенти могли в вільному доступі користуватися і, можливо, коли буде очне навчання, то запросити на зустріч з автором після того, як студенти, як ви вважаєте, Володимире Володимировичу? Звичайно. Ми збираємося з 1 вересня виходити, як зараз уже модно казати, в офлайн. Збираємось. Тому з задоволенням. Це доречно буде? Ходять в бібліотеку, якщо Олег Олександрович? Ні, ну зараз молодь, вона ж... Ні, до бібліотеки треба передати. Щоб було... Книга є тоді, коли вона є в бібліотеках. Так. Це ж ми прекрасно розуміємо. Да? Тому треба передати... Я не знаю, чи ви робили розсилку обов'язкову? Так. Ну, ви ж в цьому орієнтуєтесь, ви 20 знаєте. 20 книг пішло на розсилку. Так, так. Да. Книжкова палата і так далі, і так далі. То треба передати, але студентам зараз краще електронні версії виставляти, і вони їх читатимуть. Дякую. Олег Олександрович, дуже доречно, що ви використали слово «sophisticated», і відповідаючи на одне з питань, воно чудово описує вашу книгу. Текст витончений, виважений, досвідчений і вишуканий. Тому це слово чудово описує вашу працю. І якщо описувати одним словом, то саме таким є ваша праця. І ми вам бажаємо творчого натхнення і сподіваємося, що цих друзів, які знайшлися у вас протягом читання книги, тому що ви відкрили свою душу, і ви зустрічаєте тих людей, які поділяють ваші погляди. Олег Олександрович, дозволяєте, ми завершуємо, бо в нас збігає час. Так ми повинні зробити. Так. Дякуємо. Так. Дякуємо вам. Дякуємо, Володимире. І успіху. Щасливо всім, до побачення. До побачення. Спокійної ночі. Дякую, на добраніч.